Всім доброго дня! Ви на каналі «В гостях у Натки рукоділки». І сьогодні я вам покажу перший звіт своєї роботи, яку я розпочала, виходить, 2 тижні тому. 7 січня я її розпочала, вам показувала 10 січня, так? Там вже в мене трошки було відшито. І сьогодні я вам покажу, що є на сьогоднішній день. Пройшло десь трошечки більше 2 тижні. 2 тижні і 2 дні, якщо бути точним. От, минулого разу я вам так і не розказала нічого толком про цю роботу. Не знаю, може якісь у мене були тоді такі, знаєте, емоції, що я нічого не розказала, але якось так вийшло. Тому повторюю ще раз. Це у мене така багатокольорова робота від артель «Білий кролік». Ось такий натюрморт з тиквою, з гарбузом. Так? Гарбуз тут, персик, тут є горішки, тут є виноград. Получається, він, зараз я вам скажу, я його вишиваю на Аїді 18-го каунту. Чому саме Аїда 18-го каунту? Я хотіла, по-перше, хрестиком. Тільки хрестиком вишивати цю роботу. От. Я інколи люблю гобелен, але інколи у мене буває такий настрій, що я хочу повишивати гобелен. От. Але ну, така велика робота, я розумію, що хрестик мені не набридне, і я її не закину, а от гобеленом є такий ризик, що буду довго-довго її колупати, ще довше, ніж хрестиком, тому, ще довше, ніж гобеленом. Тому вирішила, що буде хрестик однозначно. От, і хотіла дуже вишивати на 20-му каунті канви. Ви знаєте, я люблю, чим менше хрестик, тим краще. І дуже хотіла. Я вже майже купила ту 20-ту канву, але потім вчасно, як то кажуть, схаменилася і зрозуміла, що там же ж бленди. А 20-та канва все ж таки в 2 ниточки, воно, ну, дуже вони штовхаються, ті ниточки, і не буде гарно. От. На 20-й канві треба все ж таки в 1 ниточку вишивати. Ось, тому найтаке менше, що можна було обрати для цієї роботи, це Аїда 18-го каунту. Рівномірку брати немає сенсу, тому що тут йде повна зашивка, і просто собі очі мучити і самому мучитися з рівноміркою, ну просто немає сенсу. Рівномірку треба брати, коли не повна зашивка, десь є такі місця, де видно основу, тоді є сенс змінювати на рівномірку. А так, Аїда – це найкраще, що можна придумати в цьому випадку для хрестика. Вибачте. От, і виходить у мене, зараз я вам покажу, тут є ось така інформація, що якщо на Аїді 18-го канту, то робота виходить 65 на 85,8 см. Тобто вона така, так, вона ну, майже метр на пів метра. От така немаленька, скажімо, робота. Тут задіяно у нас, виходить, 122 кольори і багато блендів. Ось вони, це ключ. Ключ у нас виходить на 8 сторінок. І тут і бленди, і не бленди, що хочете є. Ну, дуже багато блендів виходить. І, ну, цікаво вишивати. Так, ще я, що я не сказала про цю роботу. Що я ще не сказала? Ну, начебто зараз вже сказала, так? 100 листів, і ось ці, ну, останні листи, ось тут котрі, там 2 строчки від схеми, виходить. От, а так от така розбивка по листах. Я розпочала ось з цього краю. Ось, і вишиваю. Зараз я вам покажу, що у мене на сьогодні виходить. Це ви вже бачите, 3-4 лист я вишиваю. Це ось ці, ось тут, 71-72, оце місце, де вже йде отей стіл,
кусочок видно такого мраморового. Ось, оце 82, 81, 82, оце я вишила, і тепер оці два я, ну, як бачите, вже майже закінчила. Ось, не скажу, що щось важке в мене тут було на цих, на цьому відрізку роботи, так? Ось у мене що виходить. Ось так, о, ну, ось так у мене. Поки що нічого не зрозуміло, то понятно, але, не знаю, ось тут було взагалі нічого складного, бо тут великі такі поля одного кольору, або там бленд, ну, але велике таке місце, так, коли сидиш і тільки цим там блендом чи цим одним кольором вишиваєш. Ось тут, де стіл, вже пішла мішаніна така кольорів, і є одиночки. От, і... Ну, не знаю, ну, поки що мені не важко. Вишиваю на руках, розмітку я взагалі не роблю, ось тільки тут я зробила собі початок, трошечки розмітила і все. І далі без розмітки по кольорах, ось так полосами, як я завжди вишиваю, так я і вишиваю, так я йду. Поки що вона у мене рівненька, бачите, цей кут не повело, він рівненький. От. Ну, так, буду так вишивати потихеньку. Хотіла, я вам казала в минулого відео, що хотіла ось тут, ну, не робити таких кордонів, так, між листами. Тому що кажуть дівчата, що буде видно потім, коли вишиється, і буде видно ці кордони між листами. Але не знаю, тут я так робила, потім щось я так, знаєте, захопилася вишивкою, якісь свої там думки, все, вишиваю, схаменилася, вже дивлюся. А тут у мене вже рівненько і гарненько. Потім знову зробила так трошечки, бачите, і тут вже у мене все рівненько пішло. Ну, не знаю. Я звикла, от, наприклад, Лукас напорчики, так, картини їх. Я вишиваю всі по листах. От як у них є листами, так я і вишиваю. І завжди роблю ось такі рівненькі. Отшила лист, все, відклала, взяла інший. І так і цю, ну, у мене така звичка, не знаю. Ну, буду намагатися, щоб так не робити, але поки що не дуже виходить, бо все ж таки звичка, вона така. От. І у ЛКС, ну, ні на одній роботі у мене не видно цих кордонів між листами, не знаю. Я вже і так дивилася, і сяк дивилася, немає, не видно їх. От. Так що, такі справи. Взагалі, враження у мене на даний час гарні. Це десь, ну, за 2 тижні і 2 дні я відшила майже 4 листи. Це дуже такий, знаєте, для мене показник немаленький. Ось, сьогодні ще я її трошки повишиваю. Так, сподіваюся наблизитися максимально до закінчення ось цих листів. От, і візьмусь, трошки від неї відпочину, візьмусь пошити, мені треба іграшки, от, і потім вже повернусь. От, хочеться вже, знаєте, дійти, ось тут вже буде, де 61-62, тут вже горішки будуть, вже буде так, знаєте, більш-менш видно, що то буде виходити, тому що зараз не видно, як буде, що то буде. От, хочеться вже до якогось такого місця дібратися, де буде видно, що буде в ітозі получатися, так? От. Як бачите, я взяла собі, минулого разу я вам показувала один свій такий сундучок, так, з муліне. От, цього разу я вже взяла ще один. Розклала всі мулінешки на два. У мене ще ось такий маленький є органайзер, так. І я сюди ще докидала, щоб було зручніше їх знаходити. Так, що ще таке? Вишиваю я двома голками. Було в мене їх 3. Ось тут стирчало. Одна десь щезла, не знаю, якась загадка. І там я шукаю в цій подушці, її немає. І все перешукали навколо, її немає, бо боїмося, що і кіт з'їсть, чи дитина наступить, не знаю. Ну, нема ніде тієї голки, десь вона якось так
цікаво збігла від мене. Тому лишилось дві. Дві голочки не тому, що в мене немає голочок. Ось тут у мене всі голочки лежать для цієї роботи. Зараз, мабуть, не відкрию, тому що... О, ось вони, бачите, у мене голки є, дівчата. Різні, ще там є у мене запаси різних виробників, все. Просто мені так зручніше на даний момент. Я розумію, що коли підуть там, де бленди, там, де будуть, ну, от, наприклад, там, де горішки може бути таке, так, або вже гарбуз буде, там, де багато кольорів буде задіяно, поодинокі хрестики, тоді я візьму собі, у мене підготований вже органайзер, один, другий, і буду їх задіювати. Але поки що я не бачу сенсу в тому. І я просто беру собі ту ниточку, котру треба, витягаю, відрізаю і вишиваю. Потім треба інша. Ну так, от, наприклад, схема, так? Наступний колір я буду вишивати, ой, вибачте, я буду вишивати ось такий значок, так, ось він у мене зараз іде наступний, я вишиваю ось так, берусь, і ось вона пішов цей колір, так, отак полосочкою, і я його вишиваю, потім наступний, отак, і я його беру, і так бачу, що його тут буде багацько, так, десь дві ниточки точно треба буде по пів метри. То я їх відрізаю і вишиваю. Ну так, на глаз можна визначити, скільки треба відрізати ниточки. Ось тут, буквально, бачите, ось тут лишилося два хрестики зробити. Так? Зрозуміла, що треба брати такі малесенькі відрізочок і вже зробити тих два хрестики. Тут два хрестики, тут два хрестики. На цьому участку, так скажемо, ну, є поодинакі хрестики, але їх небагато. Достатньо мало. От. Якщо далі буде, я ж кажу, і візьму, немає проблем там взяти той органайзер. От. Але наразі так виходить, що бачите, це я на кухонному столі тут розклала все. І зазвичай так поряд сиджу і вишиваю. Тому, коли треба там комусь поїсти чи щось приготувати, мені треба все це скласти, віднести. Положити десь, потім принести, розкласти і знову сидіти, вишивати. Тому мінімально задіяно якихось аксесуарів для того, щоб все ж таки було зручніше зібрати, розкласти. От. Ну, на жаль, виходить так. Можливо, буде потім якось побільше місця і вийде, знаєте, як... Лишити, піти все своє поробити, прийти назад і нічого не складати, не розкладати. Але наразі так. Так, що ще розказати про цю роботу? Не знаю я, дівчатка. Дуже хочу подякувати вам за те, що ви мене так підтримали під минулим відео. Я прям, знаєте, як крила мені пришили для цієї роботи, щоб швидше її вишивати. Мені дуже приємно за ваші відгуки, за ваші добрі слова. Дуже вам дякую. От. Це дійсно надихає, тому, знаєте, так, як і прошу вас, лишайте такі коментарі не тільки мені, всім дівчатам-блогерам, тому що це насправді дуже приємно, і це, знаєте, як вже знаєш, що тебе дивляться, що подобається, і, ну, дякую вам, в общем, ви мене зрозуміли, що я мала на увазі. От. І... Що ще таке сказати, розказати? Вже, ну, на мій погляд, так все розказала. От, буду далі вишивати. Я ж кажу, ну, можливо, десь тиждень я планую так, щоб пошити іграшки, а потім повернуся до цієї роботи. От, не знаю, скільки часу вона у мене займе так, щоб її повністю відшити. То буде такий майже на рік, а може і більше процес. Подивимося. От, так, коли буде від нього взагалі так втомлюватися, то буду вишивати якісь маленькі сюжети. От, поки що паралельно нічого не планую вишивати, поки воно мені не так набридло дуже. То. Так, і, до речі, вишиваю я голочками номер 26. На Аїді 18 і 26. Вони не такі малесенькі, як 28-й. І блендом зручно. От.
Ну, що ще сказати? Не знаю, дівчатка. Якщо є у вас якісь питання, то ви питайтеся під відео. Повторюся, вишиваю на руках, без станку, без рами. Мені так зручніше. Може, надалі я її там візьму, щось мені прострелить, бо це довга робота, не знаю, що там буде через півроку. Може, і візьму його на п'яльце або на станок. Не знаю. Подивимося, поки що вишиваю на руках. З приводу того, що там якісь неровні хрестики і ще щось, не знаю. Вони у мене нормальні хрестики, такі ж самі, як і на рамі виходять. Якщо десь там щось, то, знаєте, я її на виставку не збираюся відправляти і під лупою розглядати ті хрестики також не збираюся. Тому, ну, не знаю, я не чахну там над кожним хрестиком, щоб він був ідеально-ідеально рівний. Але все одно, бачите, трошки світить канва 18-та. Дві ниточки вишиваєш, але бачите, все одно трошки-трошки вона просвічується. І ось мої хрестики. Воно, знаєте, ось тут вона м'якенька, тому що тут майже, ну, тут така, бачите, полоса чорного кольору одного тільки. І по задній стороні, зворотній стороні видно, да, що тут воно, бачите, як, ну, одними кольорами вишивається. А тут вже пішла мішаніна така. Ось тут. Там один хрестик, два хрестика там полосочками. І так, як коли трогаєш, то тут воно таке м'якеньке, а ось тут же як коврик таке, знаєте, вже таке трошки тверденьке становиться. От. Ну, не знаю, поки що не видно, що то буде, але таке. Такий результат. Ось. Ну так, ви знаєте, так дивишся, ну такий гарний вже кусочок. От. Якщо б це інша якась поменша робота була, то вже було б пів, мабуть, або чверть картини, то точно. От. А так воно такий на фоні там 86 сантиметрів в довжину, то таке, знаєте, маленький-маленький кусочок відшито, шматочок. От. Доброго вам всім дня, гарного вам настрою, приходьте на мій канал, буду намагатися щось ще там в промежутках між, ну, показах процесу цього, щось також придумувати, знімати. От. Дякую, що зі мною, швидкої голочки, пока-пока!